Знеструмлення – не перепона. Ювелірні Дніпра працюють навіть без електрики. Так, у одній з дніпровських крамниць ситуацію рятують акумулятори та новорічні гірлянди. А прикраси за необхідності додатково підсвічують ще й ліхтариками. Як працює незламний ювелірний бізнес Дніпра та що зараз найбільше шукають у крамницях з коштовностями містяни – далі в сюжеті. Підприємицю Ірину відключення електрики занепокоїли та з колії не вибили. Власниця мережі ювелірних магазинів зорієнтувалася швидко. Чоловік винайшов знахідки акумулятор, під'єднуємо, коли нема світла, у нас стоїть акумулятор, ми під'єднуємо і в нас на 3-4 години є світло. Ну, принаймні, якщо це темний період вже доби, то ми можемо працювати. Якщо це нам допомагає сонечко світити в віконечко, ми не використовуємо електроенергію, розуміючи, що є така перенапруга. Акумулятор для магазину – як помагатор для фіксика. Без нього тут ніяк. Знадобилися нам знання фізики. Ми згадали, як що, куди, де мінус, де плюс. Але не всі світильники. Ми включаємо лише 2 метри вітрин для того, щоб було світло. Тобто, а заряджаємо його, коли вже дають напругу. Акумулятор не всесильний, тож над додатковим підсвічуванням у магазині доводиться чаклувати. Коли не стало світла і ліхтарики були в ціні і дефіциті, ми з дому принесли таку гірлянду, це дитяча з ялинки. Коли темно, вона дає змогу скласти товар, да? І люди з вулиці бачать, що тут є щось є, і вони на ці малесенькі ліхтарики йдуть. На світло вітрин прийшла й Ольга. За патріотичними прикрасами. Обирає для найрідніших. Патріотично, звісно, потрібні. Тому що приходили, вибирали, тобто, ну, це нужне діло. Муж і сину, да. Ну, з гербами, молот, всякі прикраси. Патріотичні прикраси – товар затребуваний у магазині. Бум на українську символіку пішов з весни, розповідає консультантка Тетяна. Патріотично – це взагалі, це все. Кожен день по декілька було цих карта України, і герби, і все. І дітки, браслетики жовто-блакитні, дуже багато пішло. А ще популярністю користуються християнські обереги, хрестики й іконки та каблучки, але не прості. Багато купують обручок, тому що хлопці, які йдуть до лав ЗСУ, розуміючи, що їх зараз відправлять на фронт, вони хочуть офіційно зареєструвати свої відносини. Ювелірними прикрасами Ірина радує покупців в 11 магазинах своєї мережі. Її ювелірні є у Дніпрі, Кривому Розі, Кам'янському, Запоріжжі. Ще одна крамниця – у Миколаєві. Та вона постраждала під час обстрілів міста. Неподалік прилетіла ракета, повилітали вітрини. Та попри всі незгоди, щоденні світлошоу, ювелірний бізнес Ірини продовжує працювати. Наша країна гудить генераторами, да? І п'є каву під свічками, але ми є символом незламності, мужності для всього світу, я так вважаю. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».